знову м'яч у одеситів. Але тепер вже на половині поля Ворскли. Хороший шанс. Назаренко. Фомін. Фомін. Один гол! Ось так забиває Чорноморець з першого ж свого моменту. З першого ж свого моменту його реалізовує Руслан Фомін. Ну і пас від Назаренка. Друзі, це варто подивитися знову і знову. Тішиться стадіон Чорноморець. Зрозуміло, тішаться і футболісти одеситів. Тому що змогли вони максимум витиснути з цього моменту. Ось тут Гай. Назаренко розрізає Скляра та Чеснакова. І Фомін чудово, до речі, приймає м'яч. Фомін собі на хід і в дальній кут не лишає жодних шансів Станіславові Богушу. Руслан Фомін у дальній кут. 1-0 у Одесі.